Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». З нагоди відзначення 32-ї річниці Дня Незалежності України президент України Володимир Зеленський привітав усіх українців за їхній внесок у боротьбу за незалежність держави. Сьогодні ми відзначаємо 32-ту річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас, і за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен, бо ця боротьба за те, що важливо кожному – це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Бо ми всі зробили так, що коли один говорить, весь світ відповідає героям слава. З Днем Незалежності, Україну! Слава Україні! З нагоди Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовослужбовцям та членам родин загиблих воїнів, відзнаки військовим частинам і бойові прапори зі стрічками з почесними найменуваннями. Відзнаку президента України за мужність та відвагу отримали 208-ма зенітна ракетна бригада повітряних сил Збройних сил України, 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України, 124-та окрема бригада територіальної оборони сил територіальної оборони Збройних сил України, 8-й прикордонний загін та 9-й прикордонний загін імені січових стрільців Державної прикордонної служби України, 2-й Шосткінський полк та 15-та бригада оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Глава держави також вручив бойові прапори 67-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України, 77-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ, 385-й окремій бригаді морських безпілотних комплексів спеціального призначення військово-морських сил Збройних сил України. В Одесі День державного прапора України та День незалежності нашої держави пройшли урочисто, втім без масових святкувань. Увагу приділили державним символам та вшануванню пам'яті загиблих захисників України. На світанку 23 серпня в Одесі на маяку торгівельного порту було піднято державний прапор України. Розміри полотнища – 4,5 метри на 18 метрів. Підняття великого прапора України відбулося і біля будівлі Одеської обласної державної адміністрації. В День Незалежності України загиблих у війні з Росією військовослужбовців шанували молебнем та покладанням квітів до меморіалу «Козацький хрест». Сьогоднішній день, коли ми кажемо героям слава, і ось цим дітям нашим слава. Слава Україні! Вічна я пам'ять, вічна пам'ять, вічний спокій. Українські воїни – це не скорені воїни, а наша нація – незламна нація. І ніякій прокляті Московії ніколи нас не покласти на коліна. Перемога буде за Україною. Таке прекрасне, величне свято ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо кожного. Кожного воїна, кожного солдата, кожного героя, який положив душу свою за волю незалежність нашої держави.
і молимось, і благаємо, Господи, даруй їм прощення гріхів і провин і царство небесне. А нам нехай Господь Бог дарує перемоги над всяким ворогом і супротивником і дасть миру і благодаті в нашу державу. В час, коли Україна бореться за свою незалежність та державність у кривавій війні з російським агресором, її вірні сини та доньки хоробро захищають від ворога рідну землю. Їх подвиги та героїчні вчинки ціною власного життя стають взірцем мужності та відваги. Родинам загиблих захисників вручили державні нагороди та вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Цими днями вся країна вшановує пам'ять загиблих воїнів, які полягли в боях за суверенність нашої держави. Це час зустрітись з родинами загиблих, проявити підтримку та ще раз відзначити подвиг героїв. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання, а родинам солдатів Дениса Денисюка, Олександра Селезньова та Максима Волошина передали державні нагороди. Нагороджена орденом за мужність, 3 ступені посмертно. Державна нагорода передається дружині військовослужбовця Денисюк Анні Васильівні. Їх подвиги та героїчні вчинки ціною власного життя стають взірцем мужності та відваги. Героям слава! Ордени за мужність 3 ступеня та медалі за військову службу Україні посмертно були урочисто передані родинам 5 загиблих героїв – старшого лейтенанта Володимира Сірого, солдата Олександра Керницького, старшого матроса Олександра Коржова, головного сержанта Андрія Черних, солдата Едуарда Рубана. Нагороди вручали начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та керівництво сектору в Одеській області Міністерства у справах ветеранів. Їх життя було одним і безцінним, та всі можливі сценарії замінилися одним – боротьбою за свободу і гідність нашого народу. Цей вибір наші мужні захисники зробили для себе в різний час – хтось після Революції Гідності, а хтось після повномасштабного вторгнення. Утім, всі вони, не вагаючись, стали на бій з ворогом і спинили його ціною власного життя. Широкінська операція – це є Світлодарська дуга. Війну зустрів уже саме в Маріуполі, тому що їхні дислокації була саме в Рзуфі. З того часу він дуже активно захищав Маріуполь. Воювали на заводі Ілліча, звідти вони добралися до Азовсталі, і там саме їх накрили артобстрілом. Рідні загиблих не ховають сліз. Їх особиста втрата доєдналась до спільного болю. Втрати найкращих синів і доньок українського народу – борців за волю України. Посилення протиповітряної оборони, підготовка воїнів Збройних сил України, розмінування та реабілітація поранених. Такі напрямки співпраці в інтересах забезпечення миру на початку тижня в Одесі визначили міністри оборони України та Болгарії. Під час робочої поїздки міністр оборони Олексій Резніков ознайомив Тодора Тагарєва з деякими аспектами повсякденної діяльності Військово-морських сил України. Іноземні гості вшанували пам'ять полеглих у війні з Російською Федерацією, захисників і захисниць України та відвідали майданчик для спусків під воду. Олексій Резніков подякував усьому болгарському народу за підтримку України у відстоюванні нашої територіальної цілісності та незалежності. Зокрема, висловив вдячність уряду Болгарії за рішення, які нещодавно були прийняті в інтересах перемоги України. Ми цінуємо рішення болгарського уряду щодо приєднання Болгарії до спільної декларації країн G7 з надання довгострокових безпекових гарантій України. Для нас важливим рішенням уряду Болгарії є те, що вони приєднались до програми ЄС щодо постачання в Україні 155 мм артилерійських боєприпасів, які нам дуже з вами потрібні для відбиття агресії з боку Російської Федерації. Відповідно, я хочу подякувати за передачу вже 2-го пакету допомоги військової, який теж потрібен для покращення спроможності наших Збройних сил України. Глава Міноборони України наголосив, що для нашої держави надважливі питання розмінування території України, у тому числі в акваторії Чорного моря, яке є спільним джерелом економічного розвитку, рекреаційних ресурсів і зростання добробуту для народів наших країн. Це виклик спільний для 4 країн,
І на сьогоднішній день ми проговорили, що ми вже робимо, і пан міністр в тому числі бачив обладнання, яке є сьогодні в використанні наших військово-морських сил, нашого центру відповідного. І ми проговорили розвиток саме спроможності по розмінуванню. Я вам нагадаю, що, наприклад, від Британії ми отримали два мінних тральщика, вони вже під прапором України з командою проходять навчання. Після завершення нашої перемоги цієї війни, згідно з конвенцією Монтрьо, вони зможуть повернутися до Чорного моря. І відповідно, пан міністр теж сказав, що в них такі ж плани розвитку, і в них є міні-тральщики. От, і ми якраз проговорили, що ми започаткуємо ту вже взаємодію, побудову спільного зусилля чотирьох країн. Тобто ми ще будемо, наскільки мені відомо, пан міністр зустрічатиметься скоро з міністром оборони Румунії, здається, тому вже є предмет для розмови. І далі в рамках Рамштайн-комунікації ми зможемо це розмінувати. Перепрошую, розвивати питання розмінування, але зараз мова йде розмінування в акваторії Чорного моря. Останнє рішення Болгарії надавати зброю і боєприпаси підкреслює нашу постійну відданість. Наше рішення приєднатися до спільної декларації країн J7 з надання довгострокових безпекових гарантій Україні відображає наше прагнення забезпечити стабільний розвиток та мир для України. Тодор Тагарів наголосив на подальшій підтримці України та наших захисників у боротьбі за свободу. Він відзначив волю і надзвичайну спроможність українців героїчно протистояти російській агресії. Спеціалізовані прокуратури у сфері оборони викривають корупцію та незаконне збагачення. Основна їхня увага приділена територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки Південного регіону. Одним із пріоритетних і водночас актуальних для суспільства напрямків нашої роботи на сьогодні є боротьба з такими негативними явищами, які, на жаль, присутні у діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, як корупція, незаконне збагачення та зловживання впливом. Зазначена робота триває у нас доволі довгий час, починаючи з моменту введення в Україні воєнного стану. Суспільство більш пильніше звернуло увагу на нашу роботу з моменту, починаючи резонансної справи начальника Одеського обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки за фактом його незаконного збагачення та вчинення інших військових правопорушень. На даний час даному посадовцю обрано запобіжний захід та накладено арешт на належне йому майно. Продовжуючи комплексну та ефективну роботу на даному напрямку, у нас є ще певні результати на даному напрямку та актуальні справи. Зокрема, в межах кримінальних проваджень, розпочатих за фактами незаконного збагачення під час воєнного стану, стосовно заступника начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також військовослужбовця 3-го відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, нами проведено 12 обшуків. За результатами обшуків до суду спрямовано клопотання про накладення арешту на, очевидно, незаконно здобуте майно вказаних посадових осіб. Поміж тим, нами повідомлено про підозру у зловживанні впливом та незаконному переправленню осіб через державний кордон заступник начальника 2-го відділу Болградського територіального центру комплектування та спеціалісту вказаного відділення, які отримали неправомірну вигоду у розмірі 5000 доларів за видачу заявнику відповідних військово-облікових документів, що дозволяло йому безперешкодно перетнути державний кордон України. Також за підозрою в одержанні неправомірної вигоди службовою особою нами затримано громадянина, який за незаконну винагороду у розмірі 8 тисяч доларів за сприяння наразі настановлених досудовим розслідуванням посадових осіб Корабельного територіального центру комплектування Миколаївської області, затримано громадянина вказаного, який за вказану неправомірну вигоду обіцяв видати військово-облікові документи, що дозволять громадянину уникнути призову під час мобілізації. В день державного прапора та до Дня Незалежності України ми презентували спільний проєкт. Кліп на пісню «Привіт, я вдома, п'ю каву і дихаю небом».
Надихнулася на написання слів і музики відома українська музикантка Христина Панасюк. А виконали її разом з Христиною наші захисниці з морської піхоти – Валентина, Анастасія та Вікторія, які відбивались від ворога у Маріуполі, пережили російський полон та й знайшли сили жити далі. Цією піснею вони прагнуть селити надію усім, хто чекає з полону та безвісті зниклих рідних людей. Повернулась я знову вдома, зникає біль, зникає втома, міцні обійми, гаряча кава, я усміхаюся, я жива. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!